Кілька століть поспіль, аж до початку 20-го, цю площу в народі називали «Плац Парадною», адже в Кам'янці не було просторішого майдану. Тож саме тут відбувались усі міські урочистості і проходили всі паради місцевого гарнізону. Та офіційно площа ніколи не мала саме такої назви. Та це не завадило їй стати рекордсменкою за кількістю імен. Майдан прожив, скажімо так, багату історію, і, наприклад, якщо взяти тільки зміни назв, то він, можна сказати, побив всі рекорди в Старому місті. Тому що за свою історію він 8 разів змінював свою назву. Спочатку він називався Руським, бо саме тут, за часів раннього середньовіччя, концентрувалась руська громада. Але вже в 14-15 століттях у Кам'янці з'являється потужна вірменська громада, і цей район міста повністю віддають вірменам. Саме на цьому майдані розташовувався магістрат, тому що вірмени мали своє самоуправління, мали свій суд. Тут розташовувалися торгові лавки, крамниці. Була бурхлива і жвава життя, тому що саме вірмени займалися переважно торгівлею. Вони встановили свої торгові зв'язки із Сходом, країнами півночі, півдня, вивозили свої товари в Польщу, до Кракова, Варшави, до Львова. І, безумовно, мали великі статки і забудували цей майдан гарними мурованими будинками. Тоді й став майдан називатися Вірменським ринком, але й ця назва, хоч проіснувала кілька століть, однак виявилась невічною. Кам'янець разом з усією Подільською губернією пішов під протекторат Російської імперії, і майдан отримав назву Соборної площі. Тому що розташована тут Іоанна Предтеченська церква отримала статус соборної. І фактично до кінця 19 століття зберігалася така назва. Лише після того, як в 1878 році побудували інший собор Казанської Божої Матері і площу біля нього назвали Соборною, то цю площу назвали Губернаторською. Знову ж таки, назву Губернаторської площа отримала не випадково. На той час Кам'янець-Подільський був центром Подільської губернії, тож саме тут знаходився палац губернатора та його канцелярія. Ми стоїмо на Вірменському ринку біля двох давніх будинків, які не збереглися. Це колишній палац коменданта Кам'янець-Подільської фортеці, знаменитого Яна де Вітте. Він був комендантом фортеці наприкінці 18 століття і мав на Вірменському ринку палац. Потім вже на початку 19 століття його син Юзеф продав цей будинок уряду і тут розмістився палац губернатора. В буремному 1920 році палац згорів, а згодом, за іронією долі, на його місці збудували пожежне депо, яке тут розташоване і нині. Цікаво, що в різні часи губернаторське крісло посідали люди, що мали дуже непересічні родинні зв'язки. Найдовше, понад 10 років, обіймав цю посаду Олександр Ейлер, праправнук видатного математика Леонарда Ейлера. У 1846 році під час своєї археографічної експедиції побував у тутешньому губернаторському палаці і Тарас Шевченко. Саме тут він вручив пакет від київського генерал-губернатора, якому було рекомендовано всіляко сприяти подорожньому у збиранні необхідного матеріалу. Ще одним губернатором на прізвище Петров був дядя відомого російського письменника Михайла Лермонтова. Є навіть така версія, що знамениті рядки з вірша Бородіно «Скоріка дядя від недаром» якраз Михайло Юрійович присвятив своєму дяді, який був комендантом Кам'янця-Подільського. А він був учасником свого часу Бородинської битви. Достеменно вже й не скажеш, що мав на увазі поет – військову стратегію чи те, що в губернській канцелярії всі питання вирішуються недаром. Втім, і губернаторська виявилась далеко не останнім найменуванням цієї площі. На початку вже 20-го століття було прийнято рішення перейменувати губернаторську площу на Миколаївську на честь імператора Миколая І. Миколай І в дійсності бував в Кам'янці-Подільському. В 1842 році він приїжджав сюди на Поділля з візитом і, безумовно, відвідав губернське місто.
Звісно ж, після остаточного встановлення в місті радянської влади більшовики не могли залишити монаршу назву Майдану. Тому в 1920 році площу стали іменувати Червоною. От таким чином не тільки в Москві, а в Кам'янці-Подільському з'явилася Червона площа. Проте така назва була досить нетривалий час. В 1923 році прийняли рішення найменувати цю площу на честь Льва Троцького. І 4 роки ця площа називалася площа Льва Троцького. Але ж, знову ж таки, Лев Троцький був звинувачений в протирадянській діяльності, і, безумовно, всі назви на честь нього були скасовані. І вже площа Льва Троцького була перейменована на радянську. І така назва зберігалася фактично до 1990 року. Хоча існують історики, знайшли документи, що в 30-х роках короткий час ця площа називалася імені Свердлова. Лише в 1990-му, через кілька століть, Майдану повернули його історичну назву – Вірменський ринок. Непідвладними часу та реконструкторам виявилась і більшість його будівель, зокрема, будинок консисторії православної церкви. Консисторія – це, по суті кажучи, канцелярія, яка обслуговувала всю губернію або, якщо кажучи, по церковному єпархію. Оцей будинок, який ми бачимо, це вже споруда кінця 19 століття, і над її спорудженням трудився архітектор Іван Калашников. Іван Калашников був якраз на межі 19-20 століття провідним подільським архітектором. І за його авторством ми маємо в Кам'янці-Подільському досить багато будинків, але в основному вони розташовані в новій частині. А в старій частині фактично це його єдина така споруда – це консисторія. Найвеличніша і найкрасивіша споруда Майдану – будівля теперішньої швейної фабрики. Цікаво, що до середини минулого століття в старому місті функціонувало не одне промислове підприємство. Однак після створення на його території державного історичного заповідника виробництво звідси позабирали, і лише для швейної фабрики не знайшлось приміщення. Так вона тут і зосталась. В кінці 14-го, на початку 15-го століття тут був палац католицького єпископа. Далі, коли 1672 року Кам'янець-Подільський захопили турки, вони на цьому місці влаштували палац Галіль-Паші. Турки пробули в Кам'янці-Подільському 27 років. 1699 року місто знову повернулося до поляків. І тут було влаштовано міський театр. Цей театр згодом перенесли в інше місце, там, де нині розташована вітряна брама. А тут, на місці цього театру, вирішили звести величний будинок для дворянського зібрання. У 1861 році його будівництво було майже завершено. Аж тут, на території Російської імперії, спалахнуло друге польське повстання. Оскільки багато дворян мали польські корені, тягнули за відновленням тої давньої Речі Посполитої, відновленням тої державності, яку забрала в них Російська імперія, то майже готовий будинок заморозили, і він довго стояв і дивував перехожих, що він тут стоїть і чого його ніхто не використовує. Тож кілька десятиріч поспіль новобудова бовваніла пусткою. Лише згодом влада вирішила розмістити тут судову установу. Коли почалися бурхливі події 17-20-х років, 19-го року Кам'янець, як відомо, був тимчасовою столицею Української Народної Республіки. І тут була директорія на чолі із Симоном Петлюрою, тут був уряд, тут були міністерства і вже в часи Незалежної України, в пам'ять про це, на будинку встановили меморіальну дошку із портретом Симона Петлюри. Привертаю увагу ще один триповерховий будинок на периметрі Вірменського ринку. Навпроти виробничого корпусу швейної фабрики розташований триповерховий будинок з приїздом посередині, в якому розташувалася дирекція цього підприємства. Колись на цьому місці було три окремі будинки, але внаслідок перебудови ми маємо ту споруду, яку ми нині бачимо.
Вона цікава тим, що на початку ХХ століття в цьому будинку на третьому поверсі розміщувалася музична школа, яку в Кам'янці-Подільському 1903 року заснував Тадей Ганицький. Зі стін цієї школи вийшло немало талановитих музикантів, які згодом стали гордістю вітчизняного мистецтва. Одного разу Тадей Ганицький йшов вулицею П'ятницькою, яка розташована неподалік, яка примикає до Вірменського ринку, і з підвалу пекарні почув голос скрипки. Коли він спустився туди, побачив, що там стояв маленький хлопчик, який грав на скрипці. Це був Михайло Каревич. Його батько був власником цієї пекарні і, помітивши такий талант, Ганицький запросив його в свою школу, навчав його безплатно. І Михайло Каревич, коли виріс, він став відомим скрипалем, працював в Москві в оркестрі МХАТу, Малого художнього академічного театру, а також на Всесоюзному радіо в тому оркестрі, який грав для слухачів. Інший приклад – це, скажімо, скрипаль Лео Сирота, який потім був відомий в Сполучених Штатах Америки як виконавець. І, крім того, він, і, скажімо, і деякий час жив в Японії, і про нього навіть знято фільм. Захована за пізнішою забудовою практично на задвірках Вірменського ринку причаїлась ще одна старовинна будівля Майдану – комендантська вежа. На відміну від інших середньовічних висоток, вона ніколи не мала оборонного значення. Немає й тепер. Основне її призначення – це було санітарно-технічне, і вона була наприкінці 18 століття реконструйована Яном Девіти, комендантом фортеці. І, напевно, тому вона має назву і комендантська. У ХХ столітті башта кілька десятиліть стояла напівзруйнованою. Та згодом, вже за незалежною Україною, її відреставрували і тепер розміщують в ній художні виставки. Як мистець казала, це приміщення так собі. Трохи затемне, трохи вологе, але добре, що й не стоїть пусткою.